Нічним порушникам спокою бій, цілодобовим закладам, на які поскаржаться вінничани, обмежуватимуть режим роботи. Таке рішення погодили депутати міськради, ухваливши програму «Сервіс по-вінницьки». До скількох працюватимуть, диктуватимуть не тільки магазинам, ресторанам та кафе, а й закладам сфери послуг і розваг. Особливо тим, що розташовані у житлових будинках. У нововведенні розбиралась Оксана Святенко. Зазвичай біля цього цілодобового магазину збираються гучніші компанії. Хоч колективних скарг в міліції немає, та не на камеру жителі мікрорайону зізнаються. Розігнати нічних порушників спокою здатен лише дощ. І таких місць у Вінниці чимало. Частенько скарги надходять і до мерії. Тож депутати вирішили покласти край нічним дебошам. Закладам обмежуватимуть режим роботи. Якщо, наприклад, працює цілодобовий магазин і є скарги від мешканців, які підкріплені відповідно зверненнями до правоохоронних органів, і мешканці не бажають, щоб цей магазин там, чи заклад торгівлі, чи громадського харчування працював цілодобово там, чи до 4-ї, чи до 3-ї години ранку. Вони вправі звернутися до нашого департаменту через прозорі офіси або через канцелярію для того, щоб ми винесли це питання і роботу цього закладу на раду підприємців. Ми запрошуємо відповідно скаржників, ми запрошуємо відповідно самого підприємця, і там абсолютно прозоро, абсолютно при засобах масової інформації, при всіх сторонах ми приймаємо рішення стосовно того, обмежувати або не обмежувати. Так само погоджувати режим роботи будуть і заклади сфери послуг, розваг, ресторани та кафе. Особливо ті, що розташовані у житлових будинках, як цей спортбар. Його адміністратор Василь Довгань запевняє, коли планували відкриття, врахували як інтереси відвідувачів, так і тих, хто мешкає поруч. Все ж таки житловий будинок, і ми хотіли зробити такий графік роботи, щоб не заважати людям, які тут проживають. І тому, я думаю, до 11 години це добре. Буває, там матчі продовжуються трошки більше, але ми не заважаємо. Погодження режиму роботи – процедура безкоштовна і займає не більше тижня. Всі питання вирішуються у прозорому офісі мерії. Це сьогодні практично декларативний метод, тобто не треба стояти в чергах, тобто необхідно тільки подати документи, декларації відповідно в прозорий офіс. І практично за 5 днів таке погодження будь-який підприємець отримає. Ми не ввели жодного додаткового документу. Єдине, що ми прописали там згідно сесії міської ради, писали порядок зміни режиму роботи того чи іншого закладу. Обов'язковими у закладах торгівлі та ресторанах тепер стали камери відеоспостереження та тривожні кнопки задля безпеки самих підприємців та відвідувачів їхніх закладів. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».